Міжрегіональні змагання, а потім потрошку-потрошку з 2019 року працює в українській прем'єр-лізі. Навіть судив поєдинок на Суперкубок України. Опинявся вже в захисті Хрвоє Іліч, Джихад Бізімана та Максим Луньов. Попереду Максим Задирака, Дмитро Хомченовський, капітан команди, та Олег Кожушко, Юрій Вернедух. Зробив дуже агресивно, класно на просторі, несеться вперед, він і зараз це робить. Передача на Зубкова, Зубков може обіграти, Зубков під ліву, удар на дальню, гол! Шахтар забиває! Олексій Кащук відкриває рахунок в нашому матчі. Знову Зубков, ось цей тріумвірат зіграв Зубков, Гоцалюк і крапку поставив Олексій Кащук. Українську прем'єр-лігу. Гоцалюк, подивіться, взяв на себе, прийшов Хомченовського, віддав на простір на Зубкова, той обіграв Дібангу, зробив передачу. Тут питання єдине, чи не було офсайду Олексія Кащука. Ось чому питання. Але він класно увірвався, не помітили його оборонці, він залишився абсолютно сам. Зайшов за спин і забив. З цих це вривання Гоцалюк, його гольові передачі. Тут Зубков недобре розпоряджається з м'ячем, навпаки, ось цей епізод. Не вирветься вперед. Зубков щитує простір, дивиться, які є варіанти для продовження. Віддає в центр Бондаренко. Далі на Криськіва. Криськів класно обігрується. Віч-навіч, ударить Сват. 2-0. Це прекрасно. Те, що робить Шахтар в цій атаці. Це просто клас. Як вони розіграли зараз футболістів Кривбаса. Ось остання, особливо коротка передача, яку отримав. Дивимось. Зубков. Зубков на Бондаренка. Криськів з Сіканом обігрується на короткому просторі і просто розривають лінію оборони, яка немовби дещо стомилась. Подивіться, не встигає ні Стецьков, ні Безкоровайний, немає підстраховки. Ось висунувався Данило Безкоровайний і Шахтар використовує ось цю шпарину, хоча яку шпарину, тут 5 метрів. Провалу лінії оборони було. В цьому сезоні це найкращий точно старт. Подивимося, що буде далі. Топалов. Топалов приймає м'яч. Топалов відігрує Задираку. Простріл. Дібангу в центр. Це небезпечно. Удар. Стійка. Ну ось питання. Дивимось. Класний момент попередній. Топалов, підключення крайнього оборонця. Відіграв він Задираку. І удар Тараса Степаненка. Іван Дібанго, я наголосив на тому, що легіонер скинув в зону, з якої часто приходить небезпека. Забив, до речі, він в попередньому турі. Подача, удар. Дмитро Хомченовський тут нагнітав, а м'яч пішов. Дібанго. Ось тут Дібанго, там Бізімана був. Дібанго на лівому фланзі. Гоцалюк. Обігрує його Іван Дібанго. Передача низом. Удар. 2-1. Кривбас повертається в гру. Дмитро Хомченовський. Капітан. Капітан забиває. Трошки вирівнює ситуацію. Буде цікаво. Я вам обіцяв на старті грузинського захисника. Дивимось. Пас віддавав Бізімана. Прийом Луньова, потім рикошет. І ось тут ключовий момент. Дібанго протис. Георгій Гочолашвілі віддав акцентовану передачу. І не встигли центральні півзахисники ані Тарас Степаненко, ані Артем Бондаренко накрити Дмитра Хомченовського, який забиває. Забиває Кривбас. 2-1 в нашому матчі. Тільки цікавіше стає наш поєдинок, як на мене. Гочолашвілі. Що нам говорить Андрій Коваленко. 2-1. Гол зараховано. Для Бігової виконує на старті. Зубков. Протягує м'яч вперед. Зубков відігрує Іліча. Криськів. Криськів. Праворуч. Тут Кащук. Кащук низом передачу доставляє. Дуже гостро. Дуже цікаво. Сікан мав ще один момент для того, щоб забити. Дивимось. Криськів. Центральну зону просто пройшли гравці Шахтаря і відіграли і Іліча, і Бізіману. Трошки швидше вони були в центрі уваги за попередній епізод. Безкоровайний. Кліщук. Стецьков. Шахтар виходить пресингувати і забирає м'яч Бондаренко. Бондаренко протягує, віддає на Криськіва, той розвертається. Йому ніхто не заважає підготувати передачу під удар. І удар вже ми дивилися Зубкова. Стецьков за довгий період часу. Тут помилка Стецькова, Бондаренко. Ще раз дивимось, протягує м'яч Стецьков, подивіться. Ніхто його особливо не зустрічав. Скільки часу було для того. Кащук. Подача. М'яч прилітає. Тут Зубков в штрафному. Зубков п'ятою під удар Криськіва в руки Андрію Кліщуку. Андрій Кліщук спускається нижче. Зубков шукав вривання Криськіва. Було цікаво. Хомченовський, Шахтар уже атакує. Вони в штрафному. Луньов, центр. Кожушко може пробити удар. Різник рятує добивання. Задирака поспішав туди. Дуже хороший шанс для Кривбаса. Вивели Олега Кожушка. Під удар. Луньов. Чегринський був перед ним. Луньов класно віддав. Ми бачимо знову в ситуації з пропущеним голом, що Кривбас. Недільник. Перехоплення від Бондаренка. Безкоровайний. Відскок іде до центрального оборонця Кривбасу. Кліщук. Помиляється Кліщук. Простій ситуації. Бондаренко віч-навіч. Криськів з кількох метрів. І це 3-1 в нашому матчі. Дмитро Криськів. Безперечно, перепрошую Андрій Кліщук, але що тут зробиш? Шахтар знову на 2 голи попереду. Тут просто подаруночок від голкіпера. Дмитро Криськів забиває другий гол в нашому матчі. Бондаренко класно віддає. Там Стецьков страхував ворота. Ніякого офсайду бути не могло. Ось помилка. При розіграші намагається Кривбас теж через пас розігрувати. Однак тут потрібно бути не те, що максимально обережним. Тут не можна просто робити будь-яких помарок. Я не говорю про Дібангу. Не здається, він в штрафному. Удар! І 3-2! Олег Кожушко. Ось так от. Дуже швидко Кривбас знову повертається в гру. 5 голів в першому таймі ми спостерігаємо. Тримає емоції в собі. Класна передача Хомченовського на Дібангу. Простріл. Різник не забирає цей м'яч. Олег Кожушко класно по таймінгу зайшов у простір і зробив рахунок 3-2 в нашому поєдинку. Чому я емоційно так реагую? Тому що Кривбас швидко відповідає на дію Шахтаря. Ось я про це. Дебелко активно себе поводить штрафному. Подача. Стецьков. Поперечка. Добивання. Бондаренко і Криськів головою вибиває. Супермен для Кривбасу. Тимур Стецьков мав шанс зараз зрівняти рахунок в нашому поєдинку. Ось такі. Подача Луньова. Виходить Різник кулаком. Вибиває центральну вісь. Удар з дальньої відстані не влучає Хрвоє Іліч. Хоча там знову ж таки Тимур Стецьков, це центральний оборонець. Дивимось повтор. Подача. Різник кулаком в центральну зону. Ні, там не було положення поза грою Стецькова. Він би міг ось тут пробивати. Обрізалися і теж намагалися розвивати свої атаки через короткий пас. Для мене це був дуже класний приклад для нашого футболу. Удар з дальньої відстані. Зубков. Зубков з меж штрафного, перепрошую, пробиває. Шахтар знову про те, що коли обидві команди намагаються грати на атаку, це розвиває дуже футболістів. Кащук це робить. Задирака. Кащук перед ним. Задирака низом. Дебелко. Удар. Різник. Не Дебелко, Хомченовський. Перепрошую. Дебелко на дальній стійці вийшло. Подача. Так, ось тут ми бачимо. Хоча... Подача Іліча. Келсі. Перша вступив у гру. Іліч. Задирака. Бондаренко перед ним. Подача Задираки. Удар! І це 3-3! Данило Безкоровайний зрівнює рахунок в нашому матчі. Кривбас зрівнює рахунок в цьому поєдинку. Кривого Рогу. Це його мрія була забити за Кривбас. Максим Задирака з-під Бондаренка подає. І там, до речі, Данило Безкоровайний забиває з-під Тараса Степаненка. Тут питання до того, хто дав подати, і питання до того, з-під кого забили. Не скажу там свого боку, чи треба було виходити Дмитру Різнику. Він вимкне свої потужності, повірте мені. Класна передача. Сікан. Центр. Топалов. Навіс. На дальню стійку. Удар Келсі. Перший момент від Келсі вже в чужому штрафному майданчику. Шахтар, Сікан. Готував передачу і... Ну що, Дібангу. Зубковим. Доповнюють вони одне одного. Чегринський. Мачолейшвілі. Падіння гравця Шахтаря показує, що потрібна допомога. Гравцю Шахтаря потребує допомоги медиків. Бачите, Хомченовський безперечно високо підняв ногу і зачепив півзахисника Шахтаря. Не може продовжити цю гру. Це вилучення. Ну, зважаючи на те, що, перепрошую, жовта картка вже є у Хомченовського, він розумів, що прем'єр саме в Кривбасі. І от зараз, вже коли йому за 30, він знову грає за Кривбас. Шахтар атакує, простріл, штрафний майданчик, дуже гостро вибиває Іліч. Гочолашвілі створював проблеми. Топалов подача в штрафний. Безкоровайний. Безкоровайний тепер з капітанською пов'язкою. Хомченовський саме цьому футболісту передав Задирака під себе. Протягує м'яч вперед. Потрібно трошки потримати Кривбасу. Зубков тисне на Дібанго. Є Бондаренко на підсилення. Арбітр дає грати. Зубков. Зубков закидає вперед. Сікан. Одразу не пробив Сікан. Тепер атака другим темпом. Топалов. Матвієнко. Зубков. Зубков. Засильно на Келсі. Що хотів зробити його партнер Дібан. Дивимось цей епізод уважно. Ну так. Бондаренко наступив на ногу Дібана. Конкретно дивимося. Ось тут чітко все ми бачимо. Подивіться. Це мінімум. Пам'ятаю, там дуже гаряче було. Але тут по вилученню. Склади рівні, друзі. Склади рівні. Артем Бондаренко – друге вилучення в цьому сезоні. Ось так. Мачолейшвілі віддає на Келсі, то Стецьков підтискав. Приходько в центральній зоні. Вакулко забрали разом вони м'яч. Безкоровайний і, до речі, оборонці Кривбаса дуже високо йдуть. Данило Безкоровайний пробивав, друзі. Я звернув увагу, що і Тимур Стецьков, і Данило Безкоровайний, де вони? Що звично, в принципі, коли Шахтар атакує. Подача. Чегринський пробиває головою повз ворота. Хороша подача від Назарини. Чегринський звільнився від Романа Дебелка, від опіки Дебелка. І пробив. Дуже близьким був Чегринський, щоб принести перемогу. Було в нього пошкодження. Потрошку набирає він кондиції. Дібанго. Дуже важко увійти в таку гру, насправді, з заміни на кілька хвилин. Чегринський фолить. У нього вже є попередження. Це друга жовта картка і вилучення для Дмитра Чегринського. Дмитро Чегринський, попри свій авторитет, отримує другу жовту картку. І якщо ми розглянемо Задирака, ну, ні, перепрошую, Близніченко, перепрошую вас. Ну, такий епізод. Питання, чи... Подача пласерем. Віддавав пас Назарина. І все. Друзі, свисток арбітра про завершення нашого матчу. Як на мене, то найдраматичніший поєдинок. Можливо, я людина заангажована в цьому турі. Юрій Вернедух тисне руку Патріку Ван Леовену. 3-3 у Кривому Розі. Кривбас та Шахтар.